Доброго дня. Ага, чуємося, бачимося, прекрасно. Я сьогодні побачив ролик такий цікавий, який поширюють представники владної партії польської. Там така подяка президенту за те, що польський президент очолив цю танкову коаліцію, допоміг Україні постачати танки. Ми, беззаперечно, теж вдячні, але якось мені видається з того ролика, що виборча кампанія в Польщі в розпалі. Чи не так зараз? Дійсно, це дуже цікаве питання, тому що в загальному кожен вважає тут говорити про іншу країну, яка ці танки для України передала. Деякі кажуть, що це Сполучені Штати, інші кажуть, що Німеччина, а ще інші, особливо тут в Польщі, що це Польща та Право і Справедливість. У Польщі це питання виборчої кампанії, але в загальному, я думаю, це не дуже така добра ситуація, коли допомога для України стає сюжетом політичної боротьби, так в Польщі, як і в інших країнах. Але ми можемо не боятися, що ця підтримка може зменшитися, принаймні, з боку Польщі. Закінчаться вибори і це затихне? Ну, я маю на увазі обговорення, це в політичній площині. Чи все-таки якісь певні ризики? Яка ваша думка? Ні, я думаю, що щодо Польщі ця підтримка є і буде. І вона буде так, якщо переможе на виборах ПіС, як і якщо переможе опозиція. Все ж таки просто залишається проблема, я не скажу допомоги, але якості цієї допомоги. Тобто, наскільки то, як ми допомагаємо, наскільки це відповідає інтересам України, а наскільки це відповідає політичним інтересам той чи іншої сили. Ну, ще раз, танки будуть, так? І це, я думаю, для українців, для України саме важливе. Ну, а появляється другий рівень, так? Тобто, ну, в нас ПіС розповідає, що це поляки і американці дали, а Німеччина не бажала. Опозиція розповідає, що Німеччина, і це дійсно правда, дуже велику невійськову допомогу передає Україні. І просто така атмосфера робиться така трішки більш складна, але допомога буде. Цікаво також мені було послухати інтерв'ю одне з польських посадовців. Йдеться про міністра оборони пана Блащака. Він заявив, що Польща дещо змінює свою військову тактику на випадок якогось військового вторгнення там з боку Росії чи з іншої недружньої країни. Зокрема, каже, що створюються нові з'єднання в складі армії польської. На вашу думку, чи не вплине це оцей фактор на постачання Україні озброєння? Тому що Польща зараз, направду, постачає величезні об'єми. Особливо нас потішила новина напередодні про те, що танки польські тварди теж приїдуть до України. Окрім того, що ще нам німецьке виробництво панцерники Варшава передає. Знаєте, в пана Блащака така, можна сказати, проблема чи специфіка його політичної діяльності, особливо на цій посаді зараз, що він дуже багато розповідає. Так? Якщо почути то, що він каже, якщо подивитися на наші військові плани, ну то ми майже через 2-3 роки станемо другою чи вже майже і першою армією у світі, ну мабуть в Європі тільки. Ні, я маю на увазі, що просто то, що ми конкретні танки передали, ну це вже дуже добре і для вас, і для нас. А то, які в нас плани, особливо пана Блащака, то просто ще треба почекати, наскільки це реалістично. Польща за останній рік дуже багато придбала зброї, домовилась із Кореєю та з іншими країнами. І якщо ми зараз просто підрахуємо, скільки нам грошей треба на всі ці замовлення, то здається, це 5 років бюджету нашого Міноборони, так? Тобто ці плани не завжди дуже реалістичні. О, то я маю на увазі, це перше. Друге, і це вже не про пана Блащака, так? Але якщо ми передаємо нашу зброю Україні, яку ми дійсно вже передали,
no to ja також думаю, що нам треба нову зброю замовити. І в цьому смислі, я думаю, тут великої проблеми немає. Тут ще раз треба розділити допомогу для України, яка дійсно є, і ну, політичні плани, політичну боротьбу, яка не завжди відповідає, скажімо, реальності та інтересам так Польщі, як і інших країн. Ну, от, власне, я теж був подивований тим, наскільки детально міністр оборони Польщі робить якісь певні заяви, бо тут в цьому інтерв'ю було, зокрема, і розказано про зміну концепції Польщі в випадку великої війни Росії проти Польщі, про те, що там армія не буде відступати за Віслу, аби оборонятися звідти, а все-таки будуть займати оборонні позиції. Ну, це така військова теорія, підготовка, вона теж має місце, тому кажу, що я так розумію, що радше ваш міністр оборони, він фігура політична, ніж військова, чи не так? І, ну, дійсно, він фігура політична, він дуже близький завжди співпрацівник голови партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. І, ну, я думаю, для політичного діяча зараз в Центральної Європі посада міністра оборони, ну, це ідеальна позиція, щоб показатися, який я гарний, який я патріот, так? І в цьому смислі мене і не дивує то, що він робить. Просто експерти, вже військовослужбовці, якщо вони дивляться на те, що він робить, не що він робить, на те, що він каже, так, на ці всі контракти, які він підписав про постачання зброї, чи які він намагається підписати, ну то вони кажуть, що просто це не має сенсу, тому що всього цього забагато. В нас зараз в Польщі, якщо я не помиляюсь, 4 типи танків. Бо є ще і з радянських часів, ну зараз вже є такі західні танки. Ну і просто це ще раз, ну зовсім немає смислу, тому що, ну, 4 типи танків, це значить, що, ну, ще треба 4 типи спеціалістів, треба 4 типи якихось там різних, знаєте, якщо є проблема, танк зламався. І це тільки один приклад, який показує, що тут просто на такому військовому рівні то, що ми робимо, ну, не відповідає зовсім, скажімо, вимогам і теорії. Але просто треба показати, що ми дійсно дуже багато робимо, особливо Блащак хоче це показати. Ну і так виходить, так? Але то, що для України позитивне, то, що, ще раз, реальна допомога йде, так? Тобто, ну, зараз це, всі ці політичні фактори, вони на реальну допомогу для України не впливають, бо всі, також Право і справедливість, розуміють, що Україні потрібні не тільки слова, але просто реальна фінансова, військова допомога. Зрозуміло. Якщо завершувати мову вже про такі військово-політичні справи, то ваше видання польське, називається «Dziennik Gazeta Prawna», опублікувало новину про те, що нібито під виглядом запчастин Польща передала робочі МІГ-29 Україні. Це винищувачі такі, ну, які використовує Україна. По-перше, чи можна довіряти цьому виданню? І по-друге, чи якось офіційно коментувалося в Польщі такі припущення преси? Детально я про це не чув. Я би сказав, що зараз в нас дискусія на такому етапі. Ну, якщо ми вже вирішили постачати танки, то наступний етап це будуть літаки. Тобто це такі, скажімо, за останні 3-4 дня такий головний пункт. Так, коли будуть літаки. Очевидно, я думаю, є така можливість, особливо на початку війни, чи ще до війни, так, я маю на увазі до 24 лютого і прямо після 24 лютого, тоді ще відкрито по військову допомогу не говорилось. Ще була така позиція, ну давайте, це небезпечно, Росія буде проти тощо. І тут, я думаю,
no є можливість, що хтось щось також Польща, особливо Україні неофіційно передала, так? Все ж таки офіційних інформацій про це я не маю і також неофіційно жодних якихось про це детальних інформацій не маю. Зрозумів. А оце постачання, зокрема, і польських танків Твардою, воно підтримується всіма політичними силами, зокрема, ті, які є у парламенті? Чи все-таки є певні дискусії? Знаєте так, в нас було опитування десь під кінець минулого року суспільне. І там в загальному 5% суспільства негативно відноситься до українців. 5% Поляків негативно відноситься до українців. Тобто інші позитивно або нейтрально відносяться. Чому я про це говорю? Тому що це 5% – це люди, які голосують за таку популістичну правову силу – це конфедерація. Ну, конфедерація – це як наш Йобік ухорський. Так? І очевидно, частина, не усі вже, але частина конфедерації, особливо такий, я думаю, відомий в Україні Корвін-Мікке, ну вони до допомоги для України відносяться критично. Але це ще раз невелика партія, 5% суспільства. Так? І не всі, бо частина в конфедерації вже також зрозуміла, що просто суспільні настрої і геополітичні інтереси інші. Чому я про це говорю? Щоб сказати, що головні сили в Польщі, Право і справедливість, громадська платформа, Польща 2050, ліві сили, вони допомогу для України підтримують. Так? Тобто може бути дискусія, особливо між урядом та опозицією, про якість цієї допомоги. Про якість політики допомоги, так? Про смисл робити то чи інше. Але в загальному то, що Україні треба допомагати, то, що їй треба допомагати якнайшвидше, якнайбільше, тут майже всі політичні сили, всі головні політичні сили в Польщі це розуміють. І це стосується також, я думаю, леопардів. Є, очевидно, питання, що наступне. Ми вже про це говорили. Тобто, наскільки ми будемо в змозі пізніше зміцнити, відбудувати свій військовий потенціал. Так? Але то, що Україні треба допомагати, тут в нас в загальному існує щодо цього питання, мені здається, політичний консенсус, за винятком деяких, ну, маргінальних майже, ну, вони є в парламенті, але все ж таки, ну, 5%, так? Тобто консенсус є. А я навіть подивився, скільки цей політик, який так не любить Україну, набрав відсотків на президентських виборах в 2015 році, там мізер, трошки більше 3%. Теж заспокоює. Я би хотів, знаєте, що вас ще запитати. Ми розуміємо, що вибори зближаються, і тема України знову може порушуватися, і не лише питання постачання, а й такі, знаєте, сторінки, які би хотілося вже перегорнути і забути про них. Ключові слова на ЗВУ, там, Волині, Бандера і все інше. Чи нарешті залишилась історія історикам, чи все-таки будуть вихоплювати, на вашу думку, цю тему, зокрема, такі маргінальні партії перед виборами? Ну, в цьому році, знаєте, 80-та річниця Волинської трагедії, чи як в Польщі кажуть, Волинської різні. І, очевидно, це питання десь там повернеться. Ярослав Качинський, тобто, ну, як ми говоримо тут, голова нашої держави, також в нього було таке інтерв'ю, де він каже, ну, в загальному українцям треба відзнати правду про Волинь, але це після війни. Зараз іде війна, і це також наша війна, і в загальному я Зеленського дуже поважаю, він сказав. Тобто, і це, я б сказав, така в загальному
No це просто істина такого польського підходу, так? Ми вважаємо Зеленського, ми зараз підтримуємо дійсно Україну, але це питання Волині від часу до часу повертається, так? Але вже після війни. Тобто так, це перший пункт. Другий пункт. Я думаю, що дійсно є також інші загрози для наших відносин, так, про які треба думати. Ну, очевидно, перша можливість – це якесь таке продовження українсько-російської війни вже також на території Польщі, на території НАТО. Бо якщо такий сценарій, він не дуже ймовірний, але якщо такий сценарій, він буде реалізуватися, ну, то появиться питання, так, наскільки якось Україна чи українці відповідають за війну в Польщі. Ну, деякі так будуть говорити. Так? Я не кажу, що це дійсно так є, ну, але так будуть говорити. Інше питання. В нас зараз погіршується економічна ситуація. В нас зараз дуже велика інфляція. Питання, наскільки за місяць, за півроку, наскільки частина польського суспільства буде вважати, що війна в Україні, тобто, мабуть, і українці, мабуть, і біженці, вони відповідають за наші економічні проблеми. Так? В кінці кінців є також просто питання співіснування тут в Польщі поляків і українців. Спочатку ми їх дуже добре прийняли, і я думаю, що це, ну, великий, як би сказати, плюс для поляків, для польсько-українських відносин. Але очевидно, якщо маєте суспільство, де рядом живуть дві окремі нації, дві окремі мови, ну, появляються від часу до часу деякі проблеми. В минулому тижні в одній польській газеті написали про школу, здається, в Познані, я не згадую, ну, де просто польські учні почали якось так сміятися і переслідувати українські діти. Це, здається, одинокий такий випадок, так? Але просто, ну, такі загрози також є. Тобто є, очевидно, питання Волині, і про це питання ми будемо влітку цього року. На жаль, як для мене, але ми будемо говорити. Але є також, думаю, дуже сучасні проблеми, і я думаю, як для мене, це потенційно, ну, більша загроза, як просто історичне питання. Нам ці історичні питання вдалося, мабуть, не закінчити дискусію про це, але історичне питання в польсько-українських відносинах для поляків, роль історичних питань, вона зменшується. Якщо подивитися на опитування, які робили 10 років тому, які робили в минулому чи в цьому році, то 10 років тому поляки про історію, про Волинь пам'ятали. А зараз вже є інші проблеми, так? І тобто, зрозуміло, історія, пане Андрію, втрачає таке значення.